У Києві провели відкритий турнір із поплавкової риболовлі. Батальйон «Волонтер». Його учасники закликали дбайливо ставитися до природи та боротися з незаконним захопленням землі на узбережжях водойм. Приєднатися до змагань запросили і ветеранів АТО, адже для них це один зі способів реабілітації. В нашій країні сталося так, що поки бійці на війні, про них більш-менш трохи думає. Держава якось так думає, і волонтери думають, їздять до них з якоюсь турботою. Коли вони повертаються з війни, то про них всі забувають, і вони потрапляють зовсім в інший світ для них після війни. Це невеличкий такий стрес. Тому для того потрібна якась невелика реабілітація. Риболовля на цей час – це дуже такий непоганий захід, який розслаблює людей, дає їм якийсь такий моральний відпочинок, спілкування з друзями і добре проведення часу.